І ще одна кримінальна історія. Стали відомі подробиці вчорашнього вбивства підприємця у столичному гідропарку. Бізнесмен 78-го року народження перебував на задньому сидінні власного авто разом із подругою. Кілер, який теж приїхав на машині, вистрілив у жертву 11 разів і втік із місця злочину. Пізніше він спалив автівку під мостом Патона. Цю пожежу навіть зафільмували свідки. Жінка, яка була із жертвою, не постраждала. Дякую.